Вчора російська армія випустила по Азовсталі запалювальні або фосфорні бомби. Точний вид зброї наразі невідомий, каже радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Чекають військової експертизи. На Азовсталі й досі залишаються військові Збройних сил України, прикордонники, Нацгвардія. У місті окупанти спробували відновлювати комунікації. Точково вони подали воду, вода йде самотеком, і це викликає купу проблем. Ну, по-перше, її не можна сказати, що вона є, вона тече по вулицях, де більше, та по підвалах затоплених. А в містян вона з'явилась лише на перших поверхах, не у всіх районах міста, і дуже тонкою струйкою. І з іншого боку, це знову ж таки загроза епідемічного спалаху через наповнення непрацюючих каналізацій. А вчора вони підключили один маленький мікрорайон до електрики. Це закінчилось тим, що спихнуло багато пожежів, які тушили цілий день. Найгарячішими точками на Донеччині, окрім Маріуполя, залишаються Торецьк, Лиман та Авдіївка, яка наразі без електропостачання. По місту, ну, сьогодні вже знайшли навіть там торнадо С, вже були там прильоти. Авіація залітає майже кожного дня. Сьогодні зранку три літака заходило. Ну, зрозуміло, що гради, ствольна артилерія, ну, це кожного дня і декілька разів на день. Тобто немає якоїсь там, ну, знаєте, там системи. Тобто вони б'ють будь-який час і дня, і ночі. На тимчасово окупованій території росіяни перекрили транзитний та внутрішній магістральний газопровід, повідомив міський голова Краматорська Олександр Гончаренко. Зараз магістральні газопроводи вони шукають шлях вирішення, щоб надати можливість до підключення до інших мереж, бо в наших мережах залишилось газу десь на 3-5 діб. В Лимані через обстріли не можуть дістатися північної частини міста. Заступник голови Лиманської міськради Юрій Афонін повідомив Суспільному, що доправити туди гуманітарну допомогу чи провести евакуацію населення наразі неможливо. Олександра Зоз, Данило Черниченко. Новини на Суспільному.